Шановні мої земляки, щиро та тепло вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Відходить у минулий час, сповнений тривог, втрат, війни. Але з нами залишаються віра, надія, любов. Вони складають нашу силу, впевненість, оптимізм. Кожен день, кожна година прожити не дарма. Ми вистоїмо, відродиться наша держава, відродимося ми. Докладемо всіх зусиль і бажань, щоб жити гідно. Вірю, знаю, відчуваю, український народ переможе. А зараз, у цей час, усе навкруги співає і сяє. Запах хвої, мандарин, святкові клопоти, причуття дива. Впевнений, у всіх нас одне головне бажання – мир в Україні. Дорогі земляки, давайте увійдемо в Новий рік тільки з найкращими почуттями, з чистими, як білий сніг, помислами. І все у нас буде гаразд. Щоб нашим багатствами були здоров'я, повага, відповідальність. Святкуємо! Небо і земля нам салютують. Це буде особливий рік для України, для нашого народу. Пануватимуть успіхи та злагода, міцний переможний дух, патріотизм, наснага, піднесення. Будьмо завжди разом у щасті і добрі, під мирним сонячним небом. З Новим роком, з Різдвом Христовим!